Надо четрику? Любов, вона ж така, розумієш, багатогранна. Ще, котре вивчити, розумієш, всякі там корені кодовані, аж потім вже прізвище ім'я по батьку. Маєш мій характер, молодець. Як тебе звуть? Софія. Софія, ти в якому класі? Другому. Другому класі, що ти любиш робити? Бавитись. Чим ти бавишся? Не знаю. Хто тобі дає того, чим ти бавишся? Сестра. Де ти живеш? В місті Львів. Ну тут попробуєш із вивідати. Сестра різне може дати бавитися так, але я так розумію, що дитинка у вас така є навчена, сестроні розвинена завдяки і сестрі, і батькам, і правильно, і всім решта, так? Бабусі, дідусі. Всі прикладаються, щоб ти була у нас чемна і успішна, правда? Супер, зараз для тебе буде певний подарунок. Але перед тим давайте ми ще цього Легеня запитаємо. Як тебе звуть? Влад. Влад. Чим займаєшся в житті? Скажи, Влад. В житті хочу вчитися. Хочеш чи? Воно ще не настало, так? Ти вже близько до того, що ти вже ще чуть-чуть і почав вчитися. В якому ти класі? Я в другому класі. Та чекайте, ще маєш час. Клас пішити. Ще другий клас. Влад, хто сьогодні тут є своїх близьких, рідних? З ким ти прийшов? З мамою і татом. Супер. І так, дітки. Іди по центру, іди трохи з боку. Зараз завдання дуже просте. Звучить музичка. Вам потрібно показати чудо-поїзд. Ти бачив чудо-поїзд коли-небудь в житті? Уявляю його. Повернись назад, в принципі, тут є. І так, за... під музичку показати чудо-поїзд, але... Так покажіть його емоційно, якомога більше туди емоцій. Покажіть там туристів, які все фоткають, покажіть там, можливо, машиніста, який там вже втомився трохи від роботи, тому що це вже 5 година вечора, там закриваються всі будь-які магазини, він ще розумієте, чи хліба коли не купив додому, так? Готові? Чи доповість бачив коли-небудь? Так. Супер! І так, друзі, ви готові підтримати дітей? Дітки, звукам, ждай якусь музичку, хороше весело для наших дітей. Готові? Що така музичка в чудо-поїзді грає? Так, класно ти показував, ти, якщо їх будуть туристами, машиністами, всі підряд, так? Дуже така була творча дівчинка у нас, шикарний хлопчина був. Друзі, за випусками звучаємо. Поїхали, перші! Окей, скажи, будь ласка, тут є такі невеличкі нас, десь в мене такий певний сумнів, хто має бути все ж таки переможцем. Та скажи, будь ласка, хто має бути обов'язково чи до поїзді? Трьох людей назви, обов'язково. І? Швидко. Найкращий друг, твоя мама і тато. Ти готовий? А тебе трохи інше завдання. Хто має бігти за чудо-поїздом, де ти є? Пес. Поїхали! Знову обласки тут і тут. І оп! Знаєш так, ми робимо своїм чином. То є діти, я дітям не вмію відмовляти ніяк. Сергій Дзялик не збідніє, якщо ми візьмемо по-перше. Запрошення на Гацьку лігу кавальну кожному подаруємо. Василь обов'язково візьмеш координати, запише тих діток. Ми подаруємо всім дітям по два квитки на Гацьку лігу кавальну. Добре? Це буде тому правильне рішення, правда ж? Ну а квитки в чудо-поїзд ми зробимо наступним чином зараз. Ми подаруємо, є ще раз, я так розумію, так? Друзі, подаруємо ми вам всім насправді, так? Але сьогодні був кращішим, мабуть, так? А хлопчина, не можна назвати. З псом шикарна відповідь була, молодчина. А так само ти тримаєш два квитки на чудо-поїзд. Сонечко, це тобі так само два квитки на чудо-поїзд.
За квитками ви підходите до цього дядька, який в сірому піджаку, добре? Як на мене, був свій найкращий варіант, і зрештою ви таки його вибрали десь там на долю в децибелах, більше саме цьому хлопчику. Дякую!